Фестиваль саморозвитку. Дев'ятий фестиваль «Кульбаба» відбудеться у селищі Патріотівка Сумської області. Протягом 4 днів учасники заходу будуть навчатися на семінарах, які обирають самі. Це 4 дні відпочинку для душі і розвитку для особистості. Є секції майстер-класів, їх декілька, і люди обирають, на що піти. А можуть не обрати, вони можуть піти на берег річки, покупатися, позасмагати, можуть піти на ярмарку, купитися собі щось смачненьке, просто поспілкуватись, пограти в мафію чи настільні ігри. Насправді, там можна робити все, що завгодно. Це як велике таке свято, де беруть участь усі. Усі один з одним вже, ну, там, знайомі. І приїздять до нас, може приїздити будь-хто, від маленького до великого.